Міністр чітко сказав і дав понять, що ніякої застосування сили не планується і не буде. Ні, а просто знаєте, чому це? У нас президент аплодував Майдану, а за два дні вночі на Майдані був перший розгін, коли мирних людей. Тому і преса цікавиться і не дуже вірить міністру, можливо. Ну, не провокуйте мене на питання. Я вірю і я знаю ті задачі, які нам стоять, безпосередньо ніякого застосування сили абсолютно не буде. Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава ЗСУ! Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ну, а на цих кадрах, які ми щойно вам продемонстрували, це кадри, одразу скажу, 10-річної давнини, 18 лютого 2014 року. На них Ігор Плахута, який під час Майдану керував внутрішніми військами МВС. МВС, які розганяли активістів під час Майдану. 10 грудня 2013 року у зачистці урядового кварталу вночі брали участь близько 400 беркутівців внутрішніх військ і спецзагону «Беркут». На відео Плахута запевняє, що, цитую, «ніякого застосування сили щодо мітингувальників не буде». Як було насправді, ми з вами всі прекрасно знаємо. Того самого дня, коли пан Плахута дає цей коментар, внаслідок протистоянь між протестувальниками і силовиками загинуло 17 людей. Ці люди стоять за вас також, за вашу гідність, ваших батьків і матерів. Чому я взагалі вам вирішила показувати ці кадри, до чого пан Плахута, ви зараз зрозумієте. Справа в тому, друзі, що тепер Ігор Плахута – це новий командувач сил територіальної оборони України. Що взагалі відбувається у кадрових перестановках всередині війська, ми, власне, активніше і поговоримо у сьогоднішньому відео. Поїхали. Ось Ігор Плахута 10 грудня 2013 року в коментарі громадському розповідає, як зачищали блокпости мітингувальників в урядовому кварталі. Ви з ним справились, вважаєте? Я вважаю, що справилися. Ми сьогодні зачистили. А ні на одному з майданчиків? Ні на одному з майданчиків. Просили, щоб не провокували, просили, щоб були антиміністрації. Але, на превеликий жаль, я живою, що не застосовували. Що взагалі відомо про Ігоря Плахуту? Український військовий діяч, генерал-майор, був командиром 169-го навчального центру сухопутних військ Збройних сил України, начальником управління Південного територіального командування внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ. Крім того, Плахута також служив заступником командира оперативно-стратегічного управління військ Хортиця. Якщо ви дивилися попередні наші відео щодо Сирського, то тут проведете просту паралель. І вона наступна. Плахута фактично був правою рукою новопризначеного головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського під час їхнього спільного перебування у Хортиці. Тож виходить, що нині силами територіальної оборони України править генерал, який захищав режим Януковича і намагався придушити майданівців. Символічно, що таке призначення сталося напередодні 10-ї річниці розстрілів на Майдані Незалежності. Мій колега, журналіст Юрій Бутусов, напередодні аналізував діяльність, взагалі бекграунд Плахути, і дійшов висновку, що хоч минуле Плахути дійсно є заплямоване, Плахута не фігурував у кримінальних справах із розстрілу Небесної Сотні. Також він був одним із тих командирів, які йшли на переговори із протестувальниками та намагалися вивести своїх підлеглих. До того ж, окрім Юри, є ще частина військовослужбовців, які пересікалися з Плахутою. І от, наприклад, військовий Максим Громов зазначив у пості в своєму у Фейсбуці, що пересікався по справах війни із Плахутою і має тільки позитивний досвід спілкування із ним. Мовляв, Плахута був суворим, але людиною діла. Натомість у Юрія Бутусова більше питань виникло щодо професійного досвіду Плахути, бо його бракує для керування силами ТРО. Плахута не фігурував у епізодах з розстрілу майданівців, він не фігурував в епізодах розстрілу Небесної Сотні в кримінальній справі.
І він був однією з тих фігур, який організував, фактично там він 21 лютого взяв на себе відповідальність, і він керував виводом підрозділів внутрішніх військ з Майдану у місця постійної дислокації. І був на зв'язку, вступив в контакт з керівниками Майдану, спілкувався особисто з активістами автомайдану, взаємодію, ескортування підрозділів внутрішніх військ під час виводу їх з Києва організовував. Тому, звичайно, я хочу сказати, що призначення з політичної точки зору на сили територіальної оборони людини, яка командувала внутрішніми військами і після того була переведена на якісь посади в управлінні державної охорони, ну, викликає подив. З іншого, ну, це очевидно політичне призначення. Плахута, я розумію, призначення на сили ТРО, якусь формальну логіку, бо Плахута мав посаду заступника командувача ОСУ в Хортиця. Він був тривалий час заступником самого Сирського в ОСУ в Хортиця. Але як командувач військами на цій посаді Плахута себе ну ніяк не проявив. Він відповідав там за резерви, і потім на дуже короткий час його призначили на командування ОТУ «Лиман». Ну, м'яко кажучи, ніяких лаврів на цій посаді він не здобув і достатньо швидко був знятий з посади. Тому, якщо чесно, ніяких причин поставити його на ТРО, крім політичних, нема. Друзі, це не єдина кадрова перестановка в Збройних силах України. Серед військових Зеленський, нагадаю вам, призначив і нового командувача сухопутних військ. Напередодні з'явилися відповідні укази. Ним став генерал-майор Олександр Павлюк. З'явилися укази щодо звільнення Сергія Наєва з посади командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. На цей пост призначили Юрія Соделя. Цікаво, що, до речі, Наєв дізнався про своє звільнення із засобів масової інформації, а не особисто. Крім того, Зеленський змінив командувача десантно-штурмових військ Збройних сил України. Цю посаду обіймав раніше Максим Миргородський. Новим командувачем став Ігор Скибюк. Чи можемо ми довіряти призначенню, зокрема, Плахути, з огляду на його бекграунд? Чи можемо ми говорити про те, що люди, які були в системі і причетні до негативних речей в бік українського суспільства, в бік української держави, і зараз вони з допомогою війни можуть бути відбілені? Пам'ятаєте ту історію із Тітушко? Я вам розповідала про Вадима Тітушка, який нині воює і показує себе тільки позитивним боком на війні, захищаючи нашу країну. Тепер маємо подібний кейс. Я вам ще зробила погано? Чому тоді я не можу їхати до своїх дітей, які мене чекають вдома? Чому ви мені перекриваєте дорогу? Ні, Польща. Україні ви допомагали? Мені особисто. Україні. Кадри, які ми вам щойно продемонстрували, це те, що вчора ввечері я побачила на кордоні Зосин-Устилуг, це територія прикордонна між Україною та Польщею. Я їздила на день до Польщі, аби забрати речі дітей, і натрапила на страйк. Зранку, коли я їхала до Польщі, збиралися трактори, о 10-й вони мали розпочати свій страйк, мирний страйк, пасажирські авто пропускали. Ми проїхали. Ну, а вже ввечері, коли я поверталася назад, я побачила трактори, які не пропускали цивільні автівки, не вантажні перевезення, а саме пасажирські автівки, в тому числі і з дітьми, які поверталися із Польщі до України. Чому польські трактористи це робили? Вони протестують проти рішення Єврокомісії продовжити безмитну торгівлю з Україною до 2025 року. Не пускали мене додому через свій протест згідно цього рішення Єврокомісії. Заблокували проїзд цивільним і вантажним авто. Що я почула, друзі, чому вони це роблять? Польські фермери сказали, що вони нам давали гроші, коли почалася повномасштабна війна, а ми їх зараз, ці гроші, забираємо у польських фермерів, відбираючи у них роботу. Що наша війна – це наша справа, одна із жінок почала кричати, коли тут буде війна, то ми її будемо захищати, свою землю, так само, як ви захищаєте свою. Польська поліція в цей момент, друзі, просто стояла там на узбіччі в машині. Поліцай навіть не виходив, не підходив, не допомагав пасажирським автівкам рухатися далі.
Сьогодні продемонструю вам відеокадри з місця, де все це відбувалося, ну і спробуємо розібратися із цією темою. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Якщо ще не підписані, то, друзі, ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали! Отже, давайте взагалі розберемося, що, власне, відбувається в ситуації, яка дедалі стає гострішою, а також до чого тут Російська Федерація. Ви будете здивовані. А для чого то ви робите? Не нагрівай. Отже, днями польські фермери на пункті пропуску під назвою Дургузький Ягодин зупинили три українські вантажні автівки і висипали із них зерно, яке везли на експорт. Замки причепив вантажівок, поляки розрізали болгаркою, з кожної пошкодженої фури висипалось приблизно по 3 тонни зерна. Того зерна, що українські фермери збирають в надскладних умовах, часто під обстрілами, часто на замінованих територіях, ризикуючи власним життям. Я не вірю, що всі поляки такі. Те, що я побачила в інтернеті, а потім відчула на власній, як то кажуть, шкурі, це все демонструє мені явно присутність там іноземного, російськомовного, проросійського сліду. Я впевнена, що в інтернеті під псевдо-аккаунтами поляків, які підігравали цю історію, я зараз кажу про загальну масу акцентую, явно ховаються люди, яких хтось спонсорує з боку ворога. Бо логіки в цьому для адекватної людини, яка розуміє абсолютно всі реалії, зрозуміти важко. Ну і вже, власне, є перші свідчення, хто це робить, друзі. Сергій Мельничук, засновник Ukrainian Witness, з'ясував, що ганебну акцію в Польщі, в ході якої українське зерно висипали просто на землю, провів чоловік, що чітко працює на росіян. Звати цього чоловіка Рафал Меклер. Він на фото. Згідно з даними BBC, лідер Люблінського відділення Конфедерації Рафал Меклер є також головним обличчям протестів польських перевізників, які блокували КПП на польсько-українському кордоні у листопаді 2023 року. Партія, з якої афілійований цей пан Меклер, має зв'язки із Російською Федерацією. Лідер партії, звати його Янош Корвін-Мікке, виступав із закликами про визнання окупації Кримського півострова і сам відвідував анексований Крим у 2015 році, де зустрічався із керівником російської окупації. І роками співпрацював із російськими агентами. Меклер також є власником транспортної компанії, друзі. Вона має назву «Рафал Меклер Транспорт». І з початком вторгнення Російської Федерації на територію України ця компанія проводила акції із вимогою, цитую, скасування антиросійських санкцій. Як бачите, все із цих фактів чітко свідчить про те, що ростуть ноги із території Російської Федерації і підігріваються як ботами в інтернеті, так і фінансово з боку нашого ворога, спільного із поляками ворога. Тож, чому я записую це відео, попри, повірте, величезний дискомфорт, який я пережила, ми не маємо впадати в істерику, називати абсолютно всіх поляків зрадниками, бо вони дійсно багато допомагали і допомагають в Україні. І я дуже вдячна своїм друзям, які на початку повномасштабного вторгнення допомогли мені прийняти моїх дітей на території Польщі абсолютно безкоштовно. Мікал, Беата, ви просто прекрасні люди. Та при цьому дуже хочеться, аби польська влада якось активніше реагувала на подібні інциденти і швидше скручувала гайки тим проросійським активістам, які псують історію всього польського народу. Адже вони, ці люди, загроза не лише для України, але й для Польщі. Неясно, яким чином буде профінансований наступний страйк. І саме завдяки зусиллям України та українських військових, нагадаю тим, хто зараз нас дивиться в Польщі, російські танки не стоять на польському кордоні, там, де ви тракторами перегороджаєте нам в'їзд і виїзд. Там стоять наразі пасажирські і вантажні наші машини, мирні машини, які не завдають вам ніякої шкоди. Ну і згадайте на секунду, яким був ваш вступ в Європейський Союз, коли ви не були у війні. Не були. Пам'ятаєте, як воно було? Ну і польська ППО не збиває шахеди і кінжали біля вашої території. Хоча були вже інциденти, які мали вас навчити, яким чином діє ворог. І хто зараз, в тому числі, захищає ваші кордони, які ви блокуєте. Ну і це не страшилки
поляки там мені говорили, що, мовляв, то не наша війна, то ваша війна. Це не цілком якісь там фантазії на цю тему. Росія неодноразово погрожувала денацифікувати Польщу. Буде плавитися Варшава і потоне Вільнюс. Храбрі поляки, от вашої Варшави не залишиться за півсекунди нічого. В новому інтерв'ю американському пропагандисту Путін відкрито сказав, що наступною після України буде саме Польща. І навіть похвалив Гітлера. Мовляв, у 39-му році поляки самі змусили Гітлера напасти на них. Щось схоже ми вже чули перед нападом на нас. Не здається вам? Дуже знайомі тези. Все-таки винудили, поляки винудили, вони заігрались і винудили Гітлера почати Вторую мировую війну іменно з них. Чому і почалася війна 1 сентября 39-го року іменно з Польщі? Вона оказалась незговорчивою. Гітлеру нічого не залишилось при реалізації його планів почати іменно з Польщі. Не виключають російського нападу і на самій території Польщі. Міністр оборони країни не виключив найгірший сценарій, коли Україна раптом програє війну, то Росія влаштує агресію проти країн НАТО. І Польща однією з найперших буде приймати удар. Тож, можливо, саме час реагувати на витівки проросійських активістів у Польщі і об'єднатися у боротьбі проти Росії разом українці та поляки, а не навпаки. І ще одне. Вчора одна із активісток там вночі на кордоні Зосін-Устилук дорікнула мені. Мовляв, Польща дуже багато допомагає українським біженцям. Мовляв, ми маємо бути вдячними за це. Гроші соцвиплати дають, забезпечували всім необхідним. Так, це справді так. Багато українців користувалися допомогою, зараз користуються допомогою поляків. Але хочу вам нагадати один факт. Українські біженці також приносять користь польській економіці, сплачуючи податки в бюджет Польщі і купуючи таку кількість товарів, яку вони не мали в споживацькому результаті за період до повномасштабної війни. Мовчу про те, що я от зараз стою тут недалеко від кордону в Волинській області, тут все заповнено в магазинах польськими товарами, але і в столиці, де щоденно ми ходимо в магазин, так само, як і по решті регіонів, все заповнено вашими польськими товарами, які купуємо ми, українці, даючи можливість вашій економіці розвиватися. І не ви у війні, а ми у війні. Так от, від початку війни біженці з України сплатили до Польщі 10 мільярдів злотих податків. Ще раз, друзі, 10 мільярдів злотих. Це більше, ніж 3,5 мільярди злотих, які Польща витратила на підтримку українців. Таку цифру озвучив професор Мацій Душик із Центру досліджень міграції Варшавського університету. Він вважає, що Польща не має права скаржитися на те, що допомога українцям коштує країні ох як дорого. Тож, хоч вчора ситуація на кордоні була вкрай неприємною, але мені ніби дуже хотілося попросити польську владу і українців Польщі, тиснучи на польську владу, діяти активніше і радикальніше із тими, хто представляє проросійські погляди і хто сварить наші народи, які зараз мають об'єднатися у спільній боротьбі проти ворога. Ну і наостанок, як обіцяла, просто подивіться на ці обличчя і на мою розмову з польськими активістами, які перекрили, власне, своїм страйком виїзд із Польщі на територію України. Зауважу, що за моєю автівкою стояли ще машини з українськими дітьми. Я вам щось зробила погано? Чому тоді я не можу їхати до своїх дітей, які мене чекають вдома? Чому ви мені перекриваєте дорогу? Ні, Польща. Україні ви допомагали? Мені особисто. Ні, будь-ні, цілий Україні. Цілий Україні. Так от, цілий Україні. Так чому ви мені зараз і допомогли? Я мам прес-карту. Забірай машину. Помалу. Аймо чи воно не справді? Забірайте трубки в так. Ну то прошу вам, то то пані. Дайте проїхати. Ось стоять ваші люди, не дозволяють. Ось ця жінка. Просто якийсь жах. Вона утонула. В Чорному морі наші підбили ДВК «Цезар Куніков». Він затонув на відстані кількасот метрів від населеного пункту Понизовки. Все це феєричне шоу, ми вам зараз покажемо. А також реакцію московитів на успіхи
українського війська. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була, і всією командою працюємо для вас щодня. Поїхали. Отже, друзі, в ніч на 14 лютого бійці ГУР та Збройних сил України провели операцію зі знищення ВДК «Цезар Куніков». Його уразили дрони українського виробництва «Магура Ві-5» біля окупованої Алупки. За словами українських розвідників, цей корабель отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Успішну місію провели спецназівці групи 13 Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ну і що примітно, гурівці кажуть, що вони це здійснили завдяки вашим донейтам, тому що дрони, які були куплені за ваші донейти, це наша спільна справа. Тому донатьте і надалі, друзі. Але подробиці цієї історії. Отже, після здійснення спецоперації у Криму наші розвідники, а також підписники почали слати відео про те, як карети швидкої допомоги наближаються до Фаросу. За повідомленням каналу «Кримський вітер», медичні автобуси із сиренами в районі Фароса помітили також пошуково-рятувальний вертоліт К-27. Все це було навколо локації здійснення спецоперації Збройних сил та ГУР України. Більша частина екіпажу, який перебував на борту, були знищені. Також наші підписники в Криму пишуть, що карети швидкої відвозили звідти і 200-х, і 300-х. Точну кількість встановити наразі важко. Будемо чекати наступних новин і повідомляти на телеграм-каналі Соколова. Тому підпишіться, будь ласка, якщо ще не підписані. Ну і буквально за кілька хвилин перед тим, як я для вас записувала відео, вже офіційно підтвердив загибель на облавку цього десантного корабля більшості членів екіпажу і Андрій Усов. Нагадаю вам, це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Цитата, друзі, конкретних цифр поки немає, але за наявною інформацією більшість екіпажу загинула. Вона утонула. В ці складні часи українці і українки мають право на свято. І тому Головне управління розвідки і всі складові сили безпеки і оборони України привітали сьогодні українців і українок з Днем Святого Валентина. І ось така успішна операція, коли Цезар Куніков тепер на дні, і всі від цього тішаться і радіють. І весь світ бачить, як ефективно працюють українські морські дрони. «Магура» – це тепер дуже потужний бренд, точно більш потужний, ніж російські так звані великі десантні кораблі. І, зокрема, після сьогоднішньої операції на довгий період можна ставити таку жирний хрест на плануванні і намагання ворога проводити десантні операції серйозні проти України. Примітно, друзі, що ніхто з російської сторони, попри трагедію, втрату особового складу, частини Чорноморського флоту, не коментує ніяким чином цю подію, тільки можемо бачити істерики в телеграм-каналах з зетками окупантів, де вони кажуть, не грайте на руки ворогу, не робіть тут істерики, втім, вони там є, ось так виглядають. Ну і спитали у прес-секретаря терориста номер 1 Путіна Піскова з приводу корабля і події, яка сталася сьогодні зранку. Можете послухати далі, що він відповів. Смотрите, это все-таки напрямую связано с ходом специальной военной операции. Соответственно, это исключительно прерогатива Министерства обороны. Я предлагаю вам ориентироваться на заявление наших военных коллег. Я по этому поводу ничего сказать не могу. Ну і кілька слів, друзі, про «Цезар», власне, про цей корабель. Він ветеран війн у Косово, Грузії та Сирії. Відомо, що «Цезар Куніков» – п'ятий великий десантний корабель Російської Федерації, який на рахунку України знищений. Речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плотинчук зазначив, що на борту корабля був екіпаж, загальна чисельність якого 87 людей. Але точної цифри втрат моряків рангу наразі не можемо оголосити. «Цезар Куніков» – це десантний корабель проєкту 775, який брав участь в операції «Кефор» у Косово у 99-му році, у війні проти Грузії і здійснював забезпечення сирійської армії.
Цей корабель разом зі знищеним наприкінці 2023 року Новочеркаськом були пошкоджені ще в березні 2022 року внаслідок вибухів після ураження ВДК «Саратов» в окупованому Бердянську. Росіяни відправили його на ремонт, ну а потім передислокували до Криму. Маючи обмеження спроможності власного флоту, Україна, друзі, за майже два роки війни, яка розв'язана Російською Федерацією, повномасштабної війни, змогла знищити та знешкодити вже понад 20 кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. За словами українського спікера Військово-морських сил України, із 13 кораблів «Раші», які нині становлять чисельність Чорноморського флоту, у строю, тобто ті, що працездатні, залишилося всього 5 одиниць. Тому сердечки всім, хто здійснив цю спецоперацію. На неї вже відреагували і в НАТО. Єнс Столтенберг сказав, що це надскладно було здійснити, але українці це змогли, що вчергове доводить високу боєздатність та відчайдушність і мотивацію українського війська. Ну і українці в День Святого Валентина не забарилися, аби вам на сам кінець підняти трохи настрій, покажу валентинки. Ось вони на ваших екранах. Любити це віддавати, тому, друзі, не забувайте сьогодні допомагати нашому війську і підписуватись на канал Яніна Соколова. Бачимо, що частина із вас ще не підписані, хоч і переглядають наші відео, напевно, забувають. Тож зробіть це. Ну і не забудьте натиснути дзвіночок. Таким чином сповіщення про те, що наше відео вже в мережі, буде з'являтися у ваших гаджетах. Напроти нас задіяна велика кількість противника, рекордна кількість військовослужбовців зі сторони противника. Ситуація в деяких напрямках є критичною. Ми щойно записали рандеву, але я виходжу для вас в ефір, аби розказати про Авдіївку. Страшне пекло там зараз, і я би дуже хотіла, щоб ви були в курсі, що там відбувається. Надто була в курсі українська влада, особливо політичне командування, яке кидає людей зараз одного проти 7 підрозділів в такому співставленні. І ситуація настільки критична, що мені би дуже хотілося, щоб військо, яке нині перебуває практично в оточенні, було звідти хоча фрагментарно виведене. Про це говоримо сьогодні. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, почнемо із того, що сьогодні на початку дня з'явилася інформація на сторінці в телеграм-каналі 3-ї штурмової бригади про те, що ситуація в Авдіївці є критичною. На момент зведення бригада констатує, що ті позиції, на які вони зайшли в місто, аби за наказом командування, вищого військового командування країни, у вигляді підкріплення там надати допомогу існуючим батальйонам, говорять про одне. Росія перекидає надзвичайно велику кількість техніки, війська, одна бригада міняє іншу, швидка ротація. Місто фактично знищене, але воно в оточенні російських сил. Зараз на ваших екранах карта Авдіївки. Отже, ви бачите, що ворог просунувся на півночі та на півдні Авдіївки. Про це говорить Deep State. На півдні їх основна задача – оточити зеніт, а на півночі – максимально продавити сили оборони. Ситуація продовжує погіршуватись через беззупинний обстріл кабами та ракетами. Росіяни хочуть максимально відрізати АКГЗ та вийти до 9-го кварталу міста. Наші втрачають людей в ці хвилини, росіяни втрачають ще більше, але на даний момент військо занепокоєне тим, що їх фактично кинули на м'ясо в Авдіївку. Ви прекрасно розумієте, що жоден батальйон не може сказати про це офіційно, тому що за цим можуть послідувати наслідки з огляду на те, якою ситуація нині є на фронті. Нове командування увійшло на свої позиції. Сирський нині головнокомандувач Збройних сил, і з огляду на ситуацію, яка була в Бахмуті, для нього подібні кроки, подібна стратегія не є новою. Але ви маєте розуміти, що влада пояснила зміни в країні у військовому командуванні необхідністю нових підходів у війську. До ставки увійшли нові молоді командири. Але те, що відбувається нині в Авдіївці, спираючись на інформацію від військових, які безпосередньо там, може свідчити лише одне. Старі методи, старі заходи, підходи відбуваються нині на цьому напрямку.
Чому робиться такий висновок? Я вже сьогодні згадувала про Бахмут, Бахмут-22, де ми втратили дуже багато найкращих, найбільш мотивованих солдатів. Ви для цього міняли, пане Зеленський, військове командування країни. Виникає запитання, що ви зараз робите те саме, тобто тими самими методами дієте. Ситуація страшна, про катастрофу в Авдіївці говорили вже давно, тільки лінивий не згадував, що там нині відбувається. Обмежена кількість боєприпасів, війська наші залишалися без них там довгий час. Солдати багато місяців без ротації, дехто багато років без ротації. Трішки боєприпасу і трішки сухпайка. На цьому наша армія мала тримати далі Авдіївку в ці дні. Куди противник щодня, акцентую, щодня перекидає свіжі підрозділи. Навіщо в Авдіївку перекинули найкращий на даний момент штурмовий підрозділ, 3-я окрема штурмова бригада, без нової зброї і техніки, теж лишається запитанням. Сирський в інтерв'ю німецькому виданню, перше інтерв'ю після призначення, сказав наступне. Ми перейшли від наступальних дій до ведення оборонної операції. Ми перейшли від наступальних дій до оборони, ведення оборонної операції. І мета нашої оборонної операції – це виснажити сили противника, нанести йому максимальних втрат, використовуючи, опять-таки, наші укріплення, наші переваги в технічному плані, в плані використання безпілотної авіації, засобів електронної боротьби, утримання піотонних рубежів оборони. Не виникає запитання у війська, про це ми говорили з ними сьогодні. Де підготовлені рубежі, пане Сирський? Де ваші розрекламовані фортифікаційні споруди? Куди ви збираєтеся відводити війська з Авдіївки? З огляду на те положення, в якому вони є зараз. Зреагував на цю ситуацію мій колега Юрій Бутусов, який теж напряму спілкується із військом. Цитую вам пост Юри буквально кілька годин тому. В бойові статути варто внести пункт «Накази триматись в оточенні генерали мають давати із самого оточення». Маючи на увазі те, що генерали, які дають накази триматися в оточенні найбоєздатнішим підрозділам, перебувають тут в Києві і дають накази звідти, не розуміючи до кінця, на що вони наражають наших найкращих воїнів. Ну і Юра звернувся до Зеленського, сирського мерова. Вам нема сьогодні чого робити в Києві, ваше місце на командних пунктах бригад, яким ставлять завдання в Авдіївці. Саме там зараз вирішується доля дуже багатьох найкращих людей нашої країни. Ви маєте віддавати накази, дивлячись в очі. Ну і я скажу, друзі, що окрім 3-ї штурмової бригади, ще кілька підрозділів там перебувають, тому це питання не тільки 3-ї штурмової, але й інших підрозділів. Є заява про частковий відхід від Авдіївки СО «Таврія». Відбувається маневр нашими підрозділами для подекуди відходу на більш вигідні позиції, подекуди відбивання позицій, то ключове повідомлення щодо цього – постачання і евакуація в Авдіївку ускладнена, але задіяно запасну логістичну артерію, яка була підготовлена завчасно. Скажу, що ця заява була озвучена в телевізійному марафоні, вийшла на провладному телеграм-каналі «Труха». Тому я буду продовжувати тиснути на владу, аби не тільки заявами, але і діями вони спонукали супровід війни з командних пунктів, які тут перебувають в Києві, під землею. Є заява, яку нам надав замкомандира 3-ї штурмової бригади. Подивіться, будь ласка, це відео. Ми попросили про коментар. Маємо його, щоб ви розуміли, яка ситуація нині на фронті. Бажаю здоров'я заступнику командира 3-ї окремої штурмової бригади майор Кудряшов Родіон Олегович. Ситуація в Авдіївському напрямку, зокрема в місті Авдіївка, є дуже напружена. Ці підрозділи частини 3-ї окремої штурмової бригади вже більше ніж 10 діб виконують поставлені задачі старшим керівництвом безпосередньо в заданому напрямку. Підрозділи виконують задачі щодо ударно-штурмових дій та мають свою, та бригада має свою смугу відповідальності, де виконує задачі щодо стійкого оборони. Напроти нас задіяна велика кількість противника, рекордна кількість військовослужбовців зі сторони противника, в складі яких є 7 бригад.
як стрілецьких, моторизованих, механізованих, у тому числі спецпризначенці з рядів ГРУ Збройних сил Російської Федерації. Ворог створює шалений тиск. Ситуація в деяких напрямках є критичною, в деяких є дуже напруженою, але повністю контрольованою Збройними силами України безпосередньо 3-ї окремої штурмової бригади. 12-го числа ОСУВ Таврія заявила про рекордну кількість ліквідованих військовослужбовців зі сторони терористичної Російської Федерації. Це є успіхом і вдалою роботою по вогневому ураженню артилерії і застосуванню піхоти безпосередньо в місті Авдіївка 3-ї окремої штурмової бригади. Велика честь і хвала за від'явлений героїзм, який проявляється в наших бійцях і в цю хвилину саме солдатами, сержантами, офіцерами, які виконують поставлені ними завдання. Слава Україні! Тримаємося! Вірте в нас! Я живий! Це пізда, мужики, нахуй. Діти воюють, нас не вистачає, нахуй. Друзі, всім привіт, слава Україні, слава ЗСУ. Коксохімічний завод в Авдіївці нині під кутом найбільшої нашої уваги. Українські війська зараз там у великій кількості, на півоточення, скоєне Російською Федерацією. Отже, коксохімічний завод – це другий «Азовсталь». Про це ми сьогодні говоримо. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, почну із того, що всю інформацію, яку ви бачите на каналі Яніна Соколова, ми беремо із власних джерел, безпосередньо із полів, де зараз відбуваються бойові дії, безпосередньо із коксохімічного заводу, про який ми сьогодні говоримо, безпосередньо з Авдіївки. Це аби мінімізувати зараз наплив ботів, які розповідають, звідки тут в Києві знають про те, що там в Авдіївці. Ми знаємо напряму від воїнів, з якими спілкуємось кожну годину. Отже, друзі, коксохімічний завод під кутом уваги, багато хто називає його другою територією під назвою Маріупольський загін «Азовсталь». Чому? Тому що надто схожі обставини перебування там нашого війська. Я нагадаю вам, що за цю ніч понад 60 авіаційних бомб і вдень, і вночі росіяни здійснюють обстріл коксохімічного заводу, ворожі обстріли з артилерії та РСЗВ. Безперервні штурми на броньованій техніці та навали піхоти противника. Не дають передиху. Не дають. Видите, все побито, розвалено. Окупанти застосовують вже і фосфорні снаряди, від яких відбуваються загоряння цистерн із мазутом. Отруйний смог розповсюджується всією територією заводу. Крім того, ви маєте розуміти, щодо фортеці «Азовсталь», коксохімічний завод значно поступається. Це не така міцна споруда і не так оснащена, і не з такими великими обсягами бункерів і в цілому захисту. Це набагато слабша історія. Станом на зараз коксохімічний завод є новим домом 3-ї штурмової бригади, тому для хлопців це фактично дежавю, особливо тих, хто вийшов із полону з Азовсталі. Зараз він там, на коксохімічному заводі в Авдіївці. Загони 3-ї штурмової продовжують гідно протистояти противнику, ведуть оборону, завдають ворогу рекордних втрат. Повторюся, рекордних втрат. Коли ви дізнаєтесь цифри, ви будете вражені. Ми маємо теж на даний момент 200-х і 300-х. Зокрема, буквально кілька годин тому стало відомо, що загинули воїни 3-ї ОШБР, які загинули в Авдіївці. Це Богдан Козак, 18-річні воїни, Назар Янкевич, 19 років. Це хлопці, які на момент початку війни взагалі були в школі. Зараз вони, на жаль, вже мертві. Слава українським воїнам і вони зараз на щиті, але наші серця із родинами загиблих, яких звуть Богдан Козак і Назар Янкевич. Прошу, щоб ви підтримували збори 3-ї штурмової і тих підрозділів, які зараз перебувають безпосередньо в Авдіївці. 47-ма
25-та. Обов'язково підтримуйте, якщо бачите збори, перевірені збори воїнів і наближених патронажних служб підрозділів. Попри відбивання танкових атак, важкі бої із переважаючими силами противника, сотні на даний момент, от свіжа інформація від 3-ї штурмової кабів на день, сотні кабів на день, щоб ви розуміли. Пакети градів, ФПВ, скиди. Ворог зробив очікуючу річ для расів, я можу тільки їх назвати. Сьогодні я вам вже розповідала про фосфорні заряди. Він запалив цистерни з мазутом, які зберігаються на АКХЗ. Це Авдіївсько-коксохімічний завод. При загоранні ця отруєна речовина має вкрай тяжкі наслідки для здоров'я. Те саме вони використовували вже на етапі оточення майже Азовсталі за часів Маріуполя. І для життя бійців наших це зараз має, на жаль, важкі наслідки. Вітер та тиск на об'єкті змінюються, тому цей чат затягнув всю територію і навколо АКХЗ. Випадки отруєння особового складу постійно зростають. Інформацію про це ми отримуємо безпосередньо від війська, яке перебуває там на територіях Авдіївки. Это пи***ю, мужики, нахуй. Дети воюють, нас не хватает, нахуй. Друзі, я записую це відео, по-перше, аби ви були в курсі. Друга моя мета запису цього відео – це звернення до влади. На жаль, ви маєте розуміти, що йде війна. І якщо те, що говорю я зараз, будуть озвучувати воїни, які безпосередньо там знаходяться, то це буде звучати з їхніх вуст як невиконання поставлених задач. Перекидання 3-ї штурмової на ці позиції здійснювалося в лютому місяці, хоча, нагадаю, воїни перебували на ротації і готувалися вступити на свої позиції в березні місяці. Втім, їх туди перекинули в лютому. Ситуація вже була критичною. Рішення це було прийнято ще за минулої каденції. Ті, хто пише зараз про те, що, мовляв, Валерій Залужний приймав це рішення, хто в цьому винен, так, за каденції ще Залужного було прийнято рішення про перекидання туди бригади. Але умови, які зараз там є, і кількість бригад, які ворог скидає туди зараз, говорить про те, що треба приймати невідкладні рішення. Отже, мої звернення до української влади – прийняти невідкладне рішення, яке врятує наше життя. Напівоточення, яке зараз там є, дарує надію і шанс вивести найкращі підрозділи звідти, найбоєздатніші і наймотивованіші. Я прошу, аби життя наших воїнів були збережені, яким зараз загрожує небезпека. Кажу це не просто як диванний експерт, а кажу це як людина, яка напряму спілкується із командирами тих підрозділів, про яких сьогодні йшла мова. Тому українська влада, я прошу, щоб і Володимир Зеленський, і пан Сирський пам'ятали про Азовсталь і не допустили цієї помилки знову із Авдіївським коксохімом. Це робиться, щоб побачити, звідки ми стріляємо, або щоб нас розрядити, щоб нас БК скінчилося. Після того вони починають відправляти вже групи повністю екіпіровані. Українські війська, Збройні сили України кількома бригадами, які були майже оточені на території Авдіївки, вийшли звідти. В Авдіївці зараз немає ЗСУ, там росіяни, але ми неодмінно повернемо наше місто. Мене звати Яніна Соколова. Дякую, що підписані на наш канал. Ми починаємо. Отже, друзі, сьогодні зранку в 7-й годині з'явилася інформація, яка потім офіційно була підтверджена главкомом Сирським. Цитую вам, виходячи з оперативної обстановки, яка склалася довкола Авдіївки, із метою уникнення, оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців, прийняв рішення про виведення наших підрозділів із міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах. Наші воїни вгідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, нанесли ворогу значні втрати в живій силі та техніці. Ну, а я додам, що не те, що просто втрати, а нанесли нищівної поразки Збройним силам Російської Федерації. Сили були одна бригада проти 7 бригад Росії, тому ви маєте розуміти, наскільки потужним був супротив Збройних сил України. Моїми військовослужбовцями було знищено 2 літаки противника безпосередньо над самим містом Авдіївка.
Також було знищення ворожої техніки, це були танки, БМП, ну і велика кількість піхоти. Але росіяни, з огляду на ситуацію, продовжували доповнювати і доповнювати військо, аби притиснути українців, загнати їх фактично в кільце. Більшість навіть є таких штурмів, коли їхні, так би мовити, штурмовики, він іде повністю голий. Тобто, просто форма, не бронежилета, не каски, не автомата, не джгута, нічого немає. Це робиться, щоб побачити, звідки ми стріляємо, або щоб нас розрадити, щоб нас БК скінчилося. Після того вони починають відправляти вже групи повністю екіпіровані. Коксохім, про який ми вам розповідали напередодні, був майже оточений. Ми мали таку велику би біду, яка була би схожа на Азовсталь. Відповідно, коли майже оточення вже відбулося, ми почали бити на сполох. Ви бачили вчора і мої пости у Фейсбуці, і на телеграм-каналі. Ми постійно із бійцями на зв'язку. Ну, це попахувало величезною катастрофою, втратою одного із найбездатніших підрозділів нашої країни. Власне, друзі, маємо унікальні кадри. Ось в таких умовах відбувався бойовий вихід до Авдіївки взводу «Вовча зграя» 2-го батальйону 3-ї штурмової бригади. Подивіться, це просто титани. Як зараз виглядає карта від Deep State навколо Авдіївки, я вам покажу. Ось вона зараз на полі екрані. Додам, що під час одного із виходів з позиції кілька наших бійців, бійців Збройних сил України, потрапили в полон. Вже я бачу на підерських сайтах, що це 122-га. Ми бачимо полонених і бачимо полоненого із 3-ї штурмової. Прошу, щоб ви, знову ж таки, все, що ви побачите в інтернеті, я навмисно зараз вам це не показую, щоб ви ділили на 10, щоб ви пам'ятали, в яких умовах зараз в полоні перебувають наші бійці, і емоційно на це не реагували і не піддавали сумніву їхню відданість країні. Я вас дуже прошу цього не робити. Зараз буде розганятися хвиля цих відеоматеріалів. Нагадаю, що зараз вище керівництво країни перебуває на Мюнхенській конференції безпеки, і від президента чекали заяв на цю тему, або він прокоментував наміри до того, як Збройні Сили України були виведені із Авдіївки. Президент говорив, як вони міцно тримаються, на Мюнхенській конференції показували відео світовим політикам. Ну і зараз на запитання журналістів, чому українські війська мали відійти, Зеленський сказав, рішення відійти з Авдіївки було абсолютно логічним, нам треба зберегти наших людей. Ну і далі додав про Путіна, мовляв, тільки два можливих кінця Путіна – це в Газі або Путін буде вбитий одним із тих, хто зараз вбиває для нього. Що, в принципі, логічно всередині країни. Де повинна завершитися Путіна, кар'єра Путіна? Він має лише дві опції попереду. Бути на лаві підсудних у Гаазі, або бути убитим одним з його поплічників, які зараз вбивають. Зараз, друзі, українські війська потрохи повертаються вже на більш вигідні позиції із наміром зібрати сили, зробити роботу над помилками і відвоювати Авдіївку. Ми маємо унікальні кадри стабілізаційного пункту, які надала медична служба 3-ї штурмової бригади. Я не знаю, що тут коментувати. Це надлюди просто. Я дякую всім тим, хто цими днями захищав над зусиллями нашу країну, ризикуючи життям в критичному стані. Друзі, ви маєте розуміти, те, що було в Авдіївці, це було просто критичний стан, в який були направлені наші війська, надто 3-я штурмова, яка, в принципі, мала би ще не заходити на позиції, а тільки в березні приступити вже до виконання своїх службових обов'язків з огляду на те, що вони перебували взагалі на ротації. Але вони туди пішли. І вони зробили просто неймовірну справу. На даний момент я володію інформацією щодо 4000 знищених ворогів під час цієї операції. Думаю, незабаром ми дізнаємось повні офіційні цифри. Але мої слова вдячності абсолютно всім, хто захищав країну на цьому напрямку в цей період. Ви надлюди, і ми довічно будемо дякувати вам за це.
Спецоперація, яка була здійснена з огляду на її складність, увійде в підручники світової історії, світової військової історії. Друзі, я дякую вам за довіру. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була, в інтересах нашої з вами країни. Слава ЗСУ! До зустрічі завтра! Так як не кожен день ти буваєш пораненим, і коли ти поранений, це бувається, в мене, наприклад, це було вперше, то певні речі, які зі мною сталися і з моїм мозком, я про них не знав. І якби я не звернувся до психолога, мабуть би я втратив більше часу і здоров'я, які мені дуже були потрібні для того, щоб я повернувся до нормального стану. Звернутися до психолога фактично це про те, щоб зекономити час і зрозуміти, що з тобою насправді відбувається. І найголовніше, це просто інструкція по тому, як користуватись своїм мозком, бо мозок, на відміну від фізичного тіла, якщо він травмований, він не кровоточить. Мається на увазі, що не видно, що він травмований. Але те, що це факт після поранення, таке часто стається, що травма є, через це треба звертатись до психолога, і він точно покаже, як саме повернутись додому. Це просто такий навігатор до себе. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.